Є дві вимоги – це вжити негайно заходів щодо скасування рішень, якими введено щомісячну абонентську плату за підключення до системи газопостачання. Це перша вимога. І друга вимога – це повернути до державної власності підприємства-монополісти електрогазопостачання. Люди за свої гроші в радянські часи, чорт його знає коли, проводили газ, розводку, так чи ні? За свої гроші, бо там приватний сектор. Далі платили податки, в тому числі за доставку газу. Тепер з них третій раз шкуру знімають. І тому нам треба, на мою думку, написати звернення депутатів Хмельницької міської ради щодо не скасування, а заборони на встановлення абонентської плати за підключення до системи газопостачання.